Літо 1938 року. У розпал масових політичних репресій в радянській країні на оборонно важливому підприємстві Миколаєва, заводі номер 200 імені 61-го комунара, сталася пожежа. Секретно-політичний відділ УНКВС по Миколаївській області негайно розпочав розслідування причин трагедії і пошук винних. Ними виявилися працівники заводу, які обіймали різні керівні посади і були членами розгалуженої троцькійської диверсійної організації. Втім, замість нагород і підвищення посад, вже через рік на лаві підсудних опинилися не міфічні троцькісти, а самі співробітники НКВС. Це був гучний і показовий процес щодо покарання порушників соціалістичної законності. Чотири співробітники Миколаївського УНКВС 23 березня 41-го року трибуналом військ НКВС Київського воєнного округу за зловживання службовим становищем були засуджені до розстрілу до 10 і 8 років позбавлення волі. Серед тих, хто отримав смертний вирок, був колишній начальник обласного управління НКВС Петро Карамишев. Процес безпрецедентний. І не тільки тому, що після масштабних каральних акцій 37-38 років змінилися акценти кампанії, а й тому, що підсудні двічі були засуджені по одних і тих звинуваченнях. 13 томів справи миколаївських НКВСівців з позначкою «Розсекречено» у 2011 році зберігаються в Галузевому державному архіві Служби безпеки України. Це справи Петра Карамишева, начальника УНКВС, Якова Трушкіна, начальника секретно-політичного відділу, Михайла Гарбузова, його заступника, і Костянтина Вороніна, начальника відділення секретно-політичного відділу. Їм були висунуті наступні звинувачення. Із вироку воєнного трибуналу військ НКВС Київського округу від 23 березня 1941 року. Підсудимі проводили масові арести по недостатнім і непровіреним матеріалам, по сфальсифіцированим справкам о ряді руководителей партійного апарата, інженерно-технічного персоналу, кораблестроїтельних і інших заводів, спеціалістів сільського господарства. В результате извращенных и провокационных методов следствия со стороны Трушкина, Гарбузова и Воронина санкции Карамышева арестованные давали показания о принадлежности к контрреволюционной организации и шпионской деятельности. Перше на офіційному рівні було визнано, що дії радянських чекістів нічого спільного з законністю не мають. Такому кардинальному повороту сприяла поява нових партійних постанов, що протирічили одна одній. У вересні 1938 року були створені особливі трійки, перед якими поставили завдання – до 17 листопада 1938 року закінчити масові репресії на місцях. Розгляду трійок підлягали тільки справи на осіб, заарештованих до 1 серпня 1938 року. Всі інші особи, заарештовані органами державної безпеки, повинні були після завершення справи направлятись до військових трибуналів. Особливо зверталась увага, що трійки не могли розглядати справи на висококваліфікованих працівників, а саме науковців, кваліфікованих фахівців в галузі промисловості та сільського господарства. Саме ці обставини відіграли важливу роль в подальшій справі і долі співробітників УНКВС. Відповідно до оперативних наказів організаторами і виконавцями масових репресій у 37-38 роках були начальники управлінь НКВС. На Миколаївщині цю посаду обіймав капітан Держбезпеки Карамишев. Досьє. Петро Карамишев. Народився у 1905 році у місті Сердобськ Пензенської області. Освіта не закінчена середня. Член ВКПБ з 1928 року. У 1921 році мобілізований до частин особливого призначення.
з 1923 по 1927 роки був головою повітової комсомольської організації. З 1928 по 1932 обіймав посаду керівника оперативних груп і військових загонів НКВС. З 1933 по 1934 рік працював у політвідділі МТС Арбузинського району Одеської області. З 1934 по 1935 рік працює в апараті НКВС у Ленинграді. У 1937-38 роках нагороджений орденом Леніна, обраний депутатом Верховної Ради СРСР. З квітня 1938 року по січень 1939 обіймав посаду начальника управління НКВС по Миколаївській області. Окрім Карамишева, вихідця з селянської родини, всі підсудні були пролетарського походження і мали лише середню освіту. Ніхто не був раніше засудженим. Навпаки, мали заохочення за свою роботу. Гарбузов був нагороджений знаком почесного робітника ВНК ГПУ, Вороніна кілька разів преміювали, Трошкіну висловлювали подяку. Карамишев взагалі був нагороджений орденом Леніна. Із завзятістю та енергійністю НКВСівці скрізь відшукували ворогів народу, диверсантів, шпигунів іноземних розвідок. Багато їх зачаїлося і на підприємствах Миколаєва. У 1938 році керівництво країни та республіки приділяло особливу увагу оборонній галузі. Засекречена військова продукція Миколаївського суднобудівного заводу номер 200 мала стратегічне значення. Завод получає закази на строительство подводних лодок типа М, малютки їх ще називали. Це були перші в Совєтському Союзі майже повністю сварні подводні лодки. Кроме подводных лодок типа М малюток и подводные лодки типа Ща, щуки их называли. В 1940 году была построена последняя щука, ну, в предвоенный период, последняя щука. Со второй половины 1936 года на заводе приступили к строительству эсминцев проекта 7. Это эсминцы, там их было, ну, планировалось вообще-то построить их где-то более 50. Строились они, конечно, и на заводе имени 61-го коммунара, и на заводе имени Андре Марти, но построено было около 20 в довоенный период. Все они потом принимали в боевых действиях. Это эсминцы и безупречный, и подвижный, смышленый, свободный, ну и другие. Многие з них стали гвардійськими. На початку Другої світової війни в Чорноморській ескадрі було 44 підводних човни. З них 14 побудовані на заводі номер 198 імені Андре Марті, 20 на заводі номер 200. Будували комунарівці також судна цивільного флоту, суховантажі, танкери, рудовози. Кадри були дуже такі підготовлені і многие инженеры еще были до революционной, скажем так, закалки, закончили еще высшее учебное заведение. В Николаеве начал работать уже и кораблестроительный институт, который, ну, готовил кадры для судостроительной промышленности. Поэтому могли строить действительно уникальные корабли. Управління НКВС і особисто Карамишев фактично очолило кампанію щодо зміцнення суднобудівної галузі. Втім, недостатньо високі темпи і недоліки у виробництві НКВСівці пояснювали не організаційними і технічними проблемами, а суто політичними. Карамишев орієнтував своїх підлеглих на виконання вказівок з центру, зокрема телеграми першого заступника наркому внутрішніх справ СРСР Михайла Фріновського від 17 червня 1938 року про остаточне очищення від ворожого елементу оборонних заводів. Когда начали строить корабли уже такого, ну, серьезного уровня, вот 37-39 годы, то у нас не было еще спецприемки, вот, которая должна была, ну, определять стандарты постройки кораблей. И в Николаеве работала такая фирма вот Lloyd-Registra. И те, кто был, ну, по долгу службы, по долгу работы, они были связаны с иностранными представителями этой фирмы. И впоследствии, конечно же, они были все репрессированы, обвинены в шпионаже, в контрреволюционной деятельности.
2 серпня 1938 року о 19-й годині в серці заводу номер 200 на території виробничого цеху виникло загоряння. Пожежа загрожувала існуванню всієї верфі. Відходи виробництва, балони з киснем сприяли швидкому розповсюдженню вогню. Пожежна охорона не змогла впоратися зі стихією, внаслідок чого 2 людини загинуло, 30 були поранені. Матеріальні збитки склали 2,5 мільйони карбованців. Реакція Петра Карамишева і апарату управління НКВС була блискавичною. Моментально все керівництво відділів управління, яке в той час знаходилося на Миколаївському стадіоні, мчить до палаючого заводу. Розташовується в кабінеті директора і тут же негайно розпочинається своєрідне розслідування самої справи та заходи, здійснення заходів з погашення пожежі та мінімізації втрат. Тут же розпочинаються і арешти запідозрених осіб. Петро Карамишев був впевнений, причина пожежі не в недбалості, це саботаж. Бюро обкому підтримало його в тому, що диверсійний акт стався внаслідок втрати класової пильності і злочинної халатності керівництва заводу і заводського парткомітету. За вже усталеним порядком співробітники управління починають формувати групову справу сфальсифіковану щодо наявності шкідницької диверсійно-терористичної троцькійської організації, основним фігурантом якої виступає начальник корпусного цеху Фомін. Це була так звана справа інженерів. За версією слідства, яке очолив начальник другого відділу УНКВС Трушкін, ядро організації склали інженери і техніки заводу – Фомін, Гаврилов, Гладков, Меламут, Афанасьєв, Бондар та інші. Цікаво, що головні фігуранти саботажу – Фомін, Гаврилов – були заарештовані за 2 тижні до пожежі – в липні 1938 року. Із обвинувального акту від 16 січня 1939 року. Обвиняемые с целью успешного осуществления диверсионного акта разработали план, предусматривавший расстановку вокруг объекта баллонов с кислородом и поджог объекта в 3 местах. Фомин организовал аварийный спуск судна номер 203, а также срывал постройку кораблей проекта номер 7 и подлодок. Найнебезпечнішим, за версією керівництва УНКВС, було те, що троцькійська організація на заводі була частиною розгалуженого антирадянського заколоту, що охопив всю Миколаївську область. Розслідування трагедії на заводі було на контролі вищого керівництва країни. З'являлися все нові і нові фігуранти гучної справи. Начальники виробництва, секретарі партійних комітетів обласного та міського, такі як Стародубцев та Копцев. До суду було притягнуто 11 осіб. За ініціативи начальника секретно-політичного відділу Трушкіна, справи 8 головних підозрюваних мав розглядати воєнний трибунал. Матеріали щодо 3 другорядних підозрюваних всупереч оперативним наказам і порядку передані на розгляд особливої трійки на чолі з Карамишевим. Якщо засідання суду затягувалося, то трійка вже 26 жовтня 38-го року, тобто через 2 місяці після пожежі, засудила 3 обвинувачуваних – Мацковського, Барсукова і Чернохатова – до смертної кари. Вирок було виконано невідкладно. Із протоколу розгляду спеціальної справи номер 104-655. Барсуков, Мацковский, Чернохатов были арестованы по сфальсифицированным работниками 4-го отдела управления НКВД по Николаевской области Трушкина и Воронина справкам. Следствием предъявлено им обвинение доказано не было, были выделены из группового дела и незаконно осуждены особой тройкой к ВПН. Лише у 1941 році воєнний трибунал скасував це рішення трійки. На початку квітня 1939 року сталося непередбачуване сценарієм НКВСівців.
Арештовані троцькісти, винні у підпалі на суднобудівному заводі номер 200, опинилися на волі. Головні саботажники повернулися на свої робочі місця. Були звільнені з-під варти і колишній другий секретар Миколаївському обкому КПБУ Дерев'янченко, другий секретар Миколаївського міського партії Копцев, яких також звинуватили у троцькізмі і хабарництві. Чому ж була причина такої різкої зміни курсу? 17 листопада 38-го зверху надходить протилежний сигнал. В новій постанові ЦК ВКПБ та РНК СРСР про арешти, прокурорський нагляд та ведення слідства засуджувалися посадові особи, їх помилкові дії, що дискредитували в цілому правильну кампанію щодо боротьби із внутрішніми ворогами. Тепер в полі зору слідства опинилися самі організатори і старанні виконавці каральних акцій. Виконавці масових репресій на Миколаївщині на чолі з Петром Васильовичем Карамишевим, Трушкіним, Гарбузовим, Вороніним та іншими, вони не змогли зрозуміти окрику вищого політичного керівництва з Москви і не зуміли зупинитися вчасно. Органи державної безпеки почали підміняти партійно-радянське керівництво, в тому числі на рівні області та міста, ігнорувати їх. Це вже було небезпечно для Сталіна та його оточення і не входило в їхні плани створення абсолютно лояльного суспільства в результаті масових політичних репресій. 15 січня 1939 року начальник управління НКВС був звільнений з посади. Згодом позбавлений членства в Оргбюро КПБУ і мандата депутата Верховної Ради УРСР. Факти зловживань Карамишева і компанії виявляли кілька спеціальних комісій, зокрема на чолі з уповноваженим НКВС УРСР Твердохлебенком. На її адресу надійшла найбільша кількість скарг від жертв репресій, зокрема і від звільнених інженерів. Незважаючи на те, що постанова від 17 листопада 38-го року начебто поклала край масовим репресіям, співробітники НКВС продовжували використовувати задля зізнань політичних злочинців весь арсенал знущань. Із протоколу допиту свідка Бондара. На мой отказ писать заявление с признанием о преступлениях, которые я не совершал, начали избивать кулаками и ногами, впоследствии бильярдными киями. Таким образом, длилось до 3-4 утра. Особливо популярними були так звані білі тортури – методи психологічного і фізичного впливу. Вистойки, конвеєр. Із показів колишнього заарештованого Копцева. От продовжительної стойки у мене ноги опухли, не мог одіти туфлі, у мене носом шла кров. Із протоколу очної ставки від 7 лютого 1940 року. Трушкін і Танфілов збили обвиняємого Чучмана, директора Новотроїцької МТС, до полусмерті і отримали від нього показання о наличі нескольких повстанчих груп по Новотроїцькому району із числа колхозників. Карамишева звинувачували не тільки в тому, що він поощряв і культивував незаконні методи допросів. До речі, він дозволив своїм підлеглим допитувати осіб, які вже були засуджені до вищої міри покарання, арештовувати людей без санкції прокурорів, а й сприяв порушенням в роботі особливої трійки. У 1938 році, окрім начальника УНКВС Карамишева, до складу трійки входили перший секретар обкому КПБУ Старигін і обласний прокурор Ланчуковський. Із вироку воєнного трибуналу військ НКВС Київського округу від 23 березня 1941 року. За время работы тройки под председательством Карамышева осуждены лица высокой квалификации – инженеры, агрономы, учителя – всего 31 человек. Также лица, арестованные после 1 августа 1938 года – 11 человек, которые, согласно приказам НКВД СССР, не были подсудны тройке. Карамишев і Трушкін були заарештовані на початку серпня 1939 року, в березні 40-го – Гарбузов і Воронін. Їм були висунуті обвинувачення за статтею 206 пункт А Кримінального кодексу УРСР «Службові злочини». Об'єднана справа була в провадженні спеціально-політичного відділу та слідчого управління НКВС УРСР.
замість звинувачення в контрреволюційній антирадянській діяльності колишніх співробітників НКВС, в їх роботі на іноземні розвідки і так далі, їм вмінялось у вину саме 206 стаття Кримінального кодексу. Від самого початку процесу над співробітниками у НКВС колеги по цеху стали на захист арештованих. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління Юрченко в червні 39-го року надсилає до Наркомату внутрішніх справ УРСР рапорт. В документі йдеться про те, що виправдані трибуналом фігуранти справи інженерів дійсно небезпечні члени троцькійської організації і мають на меті дискредитувати судову і каральну систему СРСР. В рапорті зазначалося, що у квітні-травні 1939 року керівництво секретно-політичного відділу отримувало термінові повідомлення від агентів Герд, Іванов, Добровольський про заколот серед звільнених. Всі донесення були об'єднані в справу під кодовою назвою «Рітівіє» з позначкою «Троцькісти». Ну і справи відомий і розшифрований тільки агент Герд. Його прізвище Ніколаївський, він був заступником директора Миколаївського педагогічного інституту. Задача була поставлена перед ними, полягала в тому, щоб показати вищому керівництву органів державної безпеки, новому керівництву та партійному керівництву в Москві та Києві про реальну загрозу з боку виправданих інженерів. Був використаний звичний арсенал методів – фальсифікація документів, підтасовка фактів. Задля перевірки даних агента Герд в його квартирі було організовано таємне прослуховування розмови з дружиною арестованого троцькіста Стародубцева Ганною. Під час відвертої розмови та начебто підтвердила, що інженери мечуть гром і молнію по адресу руководителей партії власти, нанимають подставних лиц, собирають сведения для дискредитации, чернят і строять козні. До речі, згодом на досудовому слідстві агент Герд зізнався, що Трушкін, Воронін, Гарбузов примушували його вигадувати і фальсифікувати факти щодо працівників заводу номер 200. Із протоколу допиту агента Герд від 25 жовтня 1939 року. Конкретних фактов, которые могли бы свидетельствовать об антисоветских проявлениях этой группы лиц, у меня не было. Я признаю, что сведения, которые я сообщал НКВД, сильно преувеличены, обобщены и не соответствуют действительности. Перший судовий процес по справі НКВСівців відбувся з 27 грудня 40-го року по 4 січня 41-го у приміщенні обласного управління НКВС в Миколаєві. Тиждень трибунал розглядав матеріали справи інженерів, вироки особливої трійки щодо репресованих колгоспників в різних районах Миколаївщини. Сам процес, він був, як би це сказати, напіввідкритий. Тобто там була присутня на самому процесі партійно-політична, господарська еліта, представники органів державної безпеки, зокрема серед свідків. Корпоративні зв'язки відіграли певну роль, а також певна логіка самозахисту фігурантів справи. Відбулося неймовірне. Карамишев і був, як і Трушкін, виправдані, інші отримали чисто символічне покарання. Тим більше були шоковані підсудні, коли вже через 5 днів після звільнення, 9 січня 41-го року, вони були знов заарештовані. Карамишев не знав, що вже в день озвучення надзвичайно м'якого вироку в Москві було прийнято рішення щодо відновлення судової процедури. В своєму листі секретарю ЦК КПБУ і голові Верховної Ради УРСР товаришу Бурмістенко Карамишев писав: «Воєнний трибунал Київського воєнного округу об'явив по моєму ділу оправдательний приговор, который был сочувственно встречен основной массой чекистского коллектива. 9 января 41 года я был снова арестован и брошен в тюрьму. Ужасно и смешно.
полтора года в условиях мучительного и позорного существования. Это выше моих сил. Мне пришлось испытать такую долю страданий, которую может перенести человек, верящий в торжество большевистской правды. Важливою новацією у порівнянні з першим судовим процесом була повна заміна складу трибуналу. Новий процес відбувся з 18 по 23 березня 41-го року, також у Миколаєві в обласному управлінні НКВС. Справа була розглянута у прискореному порядку протягом декілька днів. І Карамишев та Трушкін були приговорені до вищої міри покарання розстрілу, а Гарбузов і Воронін отримали відповідно 10 та 8 років позбавлення волі. Правильний склад суду тепер вважав доведеним той факт, що Карамишев знав про всі порушення соціалістичної законності з боку Трушкіна, Вороніна, Гарбузова. Подібні процеси над чекістами були організовані в усіх областях України. Висловлювання на кшталт репліки Трушкіна «Ми самі суд і слідство» партія не прощала. Засуджені співробітники секретно-політичного відділу Миколаївського УНКВС, вихідці з бідняків та селян, чудово вписувалися в систему, продуктом якої були і в якій зробили карколомну кар'єру. У знищенні ворогів народу вони не гребували брудними методами. Головне – безпека на місцях молодої соціалістичної країни. Згодом і сама система поглинула їх. Або ж зробила цапами-відбувайлами –